Зокрема, власниці нелегального приватного дитсадка Ірині Сухановій подовжили запобіжний захід на 60 діб тримання під вартою. Також прокурорка Запорізької місцевої прокуратури номер 1 Ганна Жулай зачитала документи з висновками судово-медичної експертизи. Зокрема, про стан обвинуваченої Ірини Суханової при наданні реанімаційної допомоги однорічній Олесі Гак. Суханова психічних розладів не виявляла та не виявляє в теперішньому часі. У ході психоекспериментального обстеження методики бесіди і спостереження дозволяє уточнити факти та відомості та аналізувати поведінку. Не виявляє порушення когнітивної сфери. Виявлені заниження уваги в умовах емоційного напруження, ситуації слідства та очікувані покарання. Загальний рівень інтелекту відповідає освіті та життєвому досвіду особистості з характерними рисами характеру, брехливістю, бажанням представити з кращого боку. Дії Суханової не були викликані станом сильного душевного хвилювання та могла повною мірою усвідомлювати значення дій і керувати ними в досліджуваній ситуації. Ганна Жулай звернулася до суддів із клопотаннями продовжити запобіжний захід обвинуваченій у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Та сказала про необхідність допитати свідка, доньку обвинуваченої Ірини Суханової, адже місце їхнього мешкання є місцем вчинення злочину. Адвокат обвинуваченої Павло Буділка просив відправити її під домашній арешт. Продовжував термін запобіжного заходу. І якщо раніше ми не писали апеляції, то зараз ми вважаємо, що настав той час, що докази невинуватості вже долучені, вони вже в суді. Тому настав момент, коли можна спробувати звільнити Ірину Іллівну під домашній арешт. Ми багато не просимо під домашній арешт, навіть з електронним засобом контролю. В нас ще списку свідків немає. Це обвинувачення, їх немає, крім того, що єдиний відомий свідок – це донька Суханової. І чому я сьогодні сказав, що свідки віртуальні, досить допитаний фактично весь під'їзд. Вони точно не будуть усі свідками. Я знаю, що я не скоювала цього вбивства. І я знаю, що це дійсно нещасний випадок. Все, що можна було зробити дитині, я приклала максимум зусиль і всі свої знання. Але дитина померла, і не через мою провину. Ми не хочемо, щоб Ірина уникнула відповідальності. І не хочемо, щоб вона впливала на нас якимось чином. Вона вже пропонувала нам гроші. Прошу продовжити запобіжний захід. Нагадаємо, торік, 29 травня, батьки вперше привели Олесю Гаку віком рік та 2 місяці до нелегального дитячого садка. Його у своїй квартирі облаштувала обвинувачена Ірина Суханова. За кілька годин там дівчинка померла. За фактом смерті дитини правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Наступне судове засідання відбудеться 27 липня. Судді планують продовжити дослідження письмових документів.